Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Далі коротко про головні теми випуску. Розслідування вбивства, підозрюваний на волі. Реформована медицина, нова система в дії. Куди викидати сміття, проблема з відходами, екуменічна служба, спільна молитва, унікальне джерело, цілюща вода. Минула доба у зоні АТО пройшла без порушень режиму припинення вогню, вперше за тривалий час. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. 23 січня жодного обстрілу у бік позицій Збройних сил України зафіксовано не було. Повне припинення вогню надає українцям більше можливостей для відновлення зруйнованої інфраструктури, налагодження транспортного сполучення та активного проведення робіт з розмінування місцевості, повідомили у штабі. Протягом 2 років Державна служба зайнятості працевлаштувала майже 25 тисяч бійців АТО. Про це повідомив виконувач обов'язків голови служби зайнятості Валерій Єрошенко. Він також додав, що у 2017 році працевлаштували 11,5 тисяч осіб. Триває розслідування резонансного вбивства на Рахівщині. Подружжя пенсіонерів знайшли мертвими в підвальному приміщенні власного будинку з ознаками насильницької смерті. Головним підозрюваним кривавого злочину правоохоронці вважають сина пенсіонерів, який проживав разом з батьками. Проте наразі його місце знаходження невідоме. На місці події побували мої колеги, тож більш детальну інформацію дізнаєтесь наступного сюжету. 22 січня близько 6 години вечора до відділку поліції міста Рахова надійшло повідомлення від місцевої жительки, яка розповіла, що вже близько 3 днів її родичі не виходять на зв'язок. Слідчо-оперативна група миттєво виїхала за вказаною адресою, де виявила тіла сімейної пари пенсійного віку з ознаками насильницької смерті. Пенсіонери проживали разом зі своїм 30-річним сином, однак правоохоронці в будинку його не виявили. Зі слів сусідів ми дізналися, тіла загиблих поліцейські виявили в підвальному приміщенні будинку, де ці пролежали близько 3 днів. Запідозрити лихе ніхто не міг, додають сусіди. Адже пенсіонери рідко виходили за межі власного подвір'я. Вона швея була, небіжка. Він, Міша, був сантехнік і сварщик. То були безподобні люди. Сусіди розповідають, у 30-річного сина загиблих завжди була погана слава. Чоловік декілька років відсидів у в'язниці за розповсюдження наркотичних речовин і неодноразово дозволяв собі піднімати руку на батьків. То він бив тата небіжчика і маму, то він молотком бив по голові. Батьків своїх бив? Так, правда, так вони не жили тільки місяці 3. А сусіди про це знали? Ніяк не хотіли допомогти? А як, скажіть мені, як допомогти? Я ніколи би таке не подумав, що людина, то не є людина. Жив з ними разом. Та всі, що жаліємо, яка от таке горе велике. Ну я не знаю, то у сім'ї їх. За фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 пунктом 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство 2 або більше осіб. І максимальна міра покарання за скоєння такого злочину передбачає довічне ув'язнення. Одразу після скоєння вбивства чоловік зник, наразі його місце знаходження невідоме, тож він оголошений головним підозрюваним. З неофіційних джерел ми дізналися, що його було помічено в Коломиї, однак поки що затримати не вдалося. Як будуть розгортатися події далі, дізнавайтеся з наступних випусків новин. Апеляційний суд у Львівській області відмовився арештовувати Аціла Горвата, організатора так званого приватного кордону на Закарпатті. Військова прокуратура просила обрати запобіжний захід Горвату у вигляді нічного домашнього арешту, однак апеляційний суд відхилив цю скаргу прокуратури. Наразі Горват перебуває на волі. Нагадаю, військова прокуратура Західного регіону України разом з співробітниками Державної прикордонної служби провела близько 100 обшуків. У можливих фігурантів незаконного захоплення земель прикордонної смуги на Закарпатті, а також організаторів незаконного виготовлення та розповсюдження наркотиків. На трасі Київ-Чоп зіткнулися легковик та мікроавтобус. Автопригода сталася ввечері 23 січня у селі Ракошино. У результаті зіткнення обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Ніхто з учасників ДТП не постраждав. На місце пригоди прибули патрульні, які встановили, що водій легковика перебував у стані алкогольного сп'яніння. Драгер засвідчив 2,7 проміли алкоголю.
Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути увагою у випуску 24 січня. На Закарпатті на митниці затримали велику партію контрабандних цигарок, замаскованих під пиломатеріали. Зупинили порушників в зоні митного посту «Ужгород», керував вантажним автомобілем громадянин Білорусі. Згідно з поданими до митного контролю товаросупровідними документами, із Росії в Чехію переміщувались пиломатеріали. Однак після огляду вантажівки правоохоронці виявили велику партію контрабандного тютюну. Точну кількість цигарок наразі встановлюють. Основна причина трудової міграції в Україні – низький рівень заробітної плати. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Державної служби зайнятості Валерій Ярошенко. Як він уточнив, найнижчі зарплати у 2017-му отримували медсестри, лікарі, вчителі, вихователі. Керівник служби також звернув увагу на те, що рівень зарплат дуже різниться за регіонами. У Києві середній рівень заробітної плати становить 11 643 гривні. За ними йдуть Київська область, Дніпропетровська, Полтавська, Запорізька та Одеська, де середній рівень зарплат сягає близько 7 тисяч гривень. Зріс рівень зарплат у Закарпатській області до 6 700 гривень. Рівень зарплат завжди був найменшим. З 25 січня ужгородцям доведеться більше платити за воду. Як повідомила адміністрація КП «Водоканал міста Ужгород», Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, оприлюднила постанови, якими регулюються комунальні тарифи на постачання холодної води, послугу центрального водовідведення обласними та міськими водоканалами. На встановлення тарифів на теплову енергію також внесла зміни до деяких своїх постанов. Отож, тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення для абонентів КП «Водоканал міста Ужгород» становитимуть на централізоване водопостачання 12 гривень 98 копійок за куб води. За централізоване водовідведення 7 гривень 12 копійок, тобто разом сума становитиме 20 гривень 10 копійок. Працівники управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області протягом 2017 року забезпечили відшкодування втрат фінансових і матеріальних ресурсів на суму 12 мільйонів гривень. Загалом протягом минулого року було виявлено фінансових порушень, що призвели до втрат на суму 17 мільйонів 300 тисяч гривень. За матеріалами контрольних заходів правоохоронні органи розпочали 10 досудових розслідувань та вручили 9 письмових повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За допущені порушення звільнено 3 посадових осіб, 287 притягнуто до адмінвідповідальності, а 91 особу – до дисциплінарної та матеріальної відповідальності. Мукачево займає 1-у сходинку на Закарпатті за рівнем зібраних доходів на одну особу населення. Таку динаміку місто демонструє 3-й рік поспіль. За 2017 рік середній дохід на одного мукачівця становить 6832 гривні, що є найбільшим показником на Закарпатті. Про це заявляють міські чиновники. Я б хотів десь наголосити такий нюанс, коли наша влада, аналізуючи свої показники, завжди бере за основу не першочергові показники, а не статистичні, які необхідно в першу чергу виконувати, а ті, які приваблюють мешканців, які можуть показатися, що не є основними. Загалом торік надійшло 587 мільйонів 845 тисяч гривень податків, зборів та інших доходів до місцевого бюджету без міжбюджетних трансферів. Темпи росту власних надходжень за рік становили майже 38%. Так, якщо брати виконання бюджету загального фонду за 2017 рік, то він склав понад 100% до запланованих показників. На жаль, це, як би ми не говорили, це дуже низький відсоток, тому що якщо порівняти із містом Ужгородом, то місто Ужгород перевиконав бюджет більше як на 5%, тобто 105,8. У 2017 році із показників міст обласного підпорядкування Мукачево спрацювало саме погано, тому що показник виконання бюджету склав самий низький в порівнянні з цим цифрами. Якщо брати взагалі по виконанню бюджету по області, то ми займаємо по показникам виконання одні з останніх місць.
В навчальних закладах Берегова оголосили карантин через спалах захворювань на вірусні інфекції. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участі відповідних фахівців. Про це повідомив міський голова Берегова Золотан Баб'як. Закриті школи Берегова будуть до 5 лютого. Закарпаття отримає 10 тисяч вакцин від кору. Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення про перерозподіл вакцини від кору, краснухи та паротиту, виділеної по всіх регіонах України. Про це повідомили Закарпатській ОДА. Вакцина від кору має надійти в область уже в найближчі дні. Її вистачить, щоб зняти напругу з щепленнями дітей, однак недостатньо для задоволення повної потреби у вакцинації, повідомили в облдержадміністрації. Нагадаю, лише за останній тиждень надійшла інформація про 137 випадків кору, в тому числі 107 серед дитячого населення. Заробітна плата лікаря залежатиме від кількості пацієнтів – одне з нововведень медичної реформи, яка фактично стартувала з нового року. Як будуть розподілятися медичні послуги та що чекають від таких змін хустяни, розкаже Вікторія Василенець. Система, яку охрестили «гроші ходять за пацієнтом», запрацює з квітня 2018-го. Принаймні так запланували українські чиновники. Тобто зарплатня лікаря первинної ланки допомоги, сімейних лікарів, дільничних терапевтів, педіатрів залежатиме від кількості пацієнтів у кожного з них, а не від фіксованої ставки. Однак в одного лікаря не може бути більше, ніж 2000 пацієнтів. Розрахунок такий зробили, що якщо буде менше, значить низька буде і заробітна плата, і не буде змоги отримувати персонал, який буде в певній амбулаторії на гідному рівні. Якщо буде більше, тоді, ну, так кажуть, що не буде ефективності. Буде дуже велика нагрузка на лікаря і не буде ефективності його роботи з пацієнтом. Працюватиме поки все у тестовому режимі, фінансуватиметься оплата праці сімейників, як і раніше, з державного бюджету за рахунок медичної субвенції. Так кажуть на місцях. Зміни ж будуть явними тільки всередині року. Після того, як створиться Національна служба здоров'я, буде йти фінансування двояко. Може йти і з державного бюджету, і там, де буде створене комунальне підприємство, буде йти також, але вже будуть враховуватися так звані капітаційні ставки. За дітей і за пацієнтів старше 60 років лікар буде отримувати майже вдвічі більше, як за, ну, скажімо так, за працездатне населення. Буде, наприклад, одиниця, а от за дітей і за таких 2,5. Тобто коефіцієнт, то перемножуєте там, ну, я образно кажу, 10 гривень, а буде мати 25 там. Тож система працюватиме так. Кожен пацієнт або його батьки сам обирає лікаря, до якого хоче ходити на прийом. Разом із лікарем пацієнт укладає безстроковий договір про обслуговування. До слова, за потреби його можна легко перепідписати з іншим спеціалістом. Лікар також має право відмовити пацієнту, але лише у тому випадку, якщо у нього вже укладено 2000 угод. І електронний буде варіант, і паперовий варіант договору. Заключається договір. Договір буде вноситися як в базу електронно, так буде і в паперових носіях зберігатися в лікаря. Підписується договір і починає діяти угода. Люди вже можуть звертатися до своїх сімейних лікарів. Щоб людям було легше, ми плануємо в засобах масової інформації району надати інформацію про лікарів, ну, доступну згідно законодавства інформацію про лікарів, тобто біографічні дані, його, там, скажімо, фахові дані. Чи вже обрали хустяни собі лікаря та чи уклали з ним договір? Ми запитували у місцевих. Я знаю, що треба складати договір, але я не можу поділитися ні з лікарем, ні за цю процедуру. Ні, ще не заключали. Ніякий договір. Як це робити? Ну, не знаємо, ще не інтересувалися або і не хочемо заключати. Знаю, що кожен громадянин може мати свого лікаря і звернутися до нього за допомогою. Ще не цікавилася. Поки що ні. Поки що ні, бо я недавно кажу з Ужгорода з операції, так що думаю, кого, ну, чесно кажучи, навіть і не знаю. Після укладання договору між пацієнтом та лікарем держава в повному розмірі оплачуватиме прийоми і базовий пакет аналізів безпосередньо ті лікарні, де лікується людина. Виходить, ніби кожен окремий пацієнт сплачує за свій прийом, тільки кошти надає держава. Власне, медичні послуги розподіляються на два пакети. Червоний – це послуги, які оплачуватиме сам пацієнт. Наприклад, неекстрена стоматологія, звернення до лікаря, без направлення, естетична медицина. Зелений – послуги, які 100% оплачуватиме держава. Невідкладна, первинна, паліативна допомога. Окрім того, уряд розширює програму «Доступні ліки». Отож, медична реформа в дії. Однак процес впровадження тільки стартує, і він доволі тривалий.
Кількість стаціонарних пунктів обігріву на Закарпатті збільшилася до 20. За даними управління ДСНС у Закарпатській області, пункти обігріву вже відкрили у 5 районах області – Бергівському, Міжгірському, Рахівському, Свалявському, Тячівському. Майже усі стаціонарні пункти обігріву функціонують на базі районних, дільничних та міських лікарень, фельдшерсько-акушерських пунктів, територіальних центрів соцзахисту населення. Потреби у розгортанні мобільних пунктів обігріву наразі немає. Випадків обмороження на Закарпатті поки теж не зафіксовано, повідомили у ДСНС у Закарпатській області. Рятувальники попереджають про небезпеку сходження лавин у горах Закарпаття. Про це йдеться в повідомленні прес-служби ДСНС. За даними Укргідрометеоцентру, 24 січня у зв'язку з очікуваними снігопадами та хуртовинами у горах Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей зберігається значна сніголовина небезпека. Третій рівень, йдеться в повідомленні. В Ужгороді 27 нових патрульних склали присягу. Привітав нових працівників поліції начальник головного управління Нацполіції Закарпатської області. Під час урочистого заходу присутні хвилиною мовчання пом'янули усіх правоохоронців, які віддали своє життя під час виконання службових обов'язків. Куди викидати сміття? Це питання вкрай актуальне для жителів практично усіх сіл Іршавщини. Проблема з вивозом відходів виникає зазвичай у зимовий період. Мої колеги розбирались у ситуації, тож далі більше. З січня 2018 року у селі Довге припинено вивіз сміття. Причиною цьому стала заборгованість громади перед компанією «Екоір», яка займається вивезенням твердих побутових відходів. Заборгованість по нашій громаді станом на 1 січня – це близько 65 тисяч гривень. Простроченої, тобто я десь думаю, 25 тисяч гривень. Щоб «Екоїр» вивозив сміття регулярно, громадяни мають укласти договір з цією компанією. Процедура укладання договору не є примусовою, проте задля збереження чистоти та порядку у селі – бажаною. Ми лише проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, щоб спонукати їх, стимулювати для того, щоб вони заключили відповідні договори. Договірними відносинами у нас охоплено близько 75% дворових господарств. Ну і в цьому напрямку робота продовжується. Сільський голова стверджує, ціна за вивіз сміття невелика. Ціна послуг у нас 12 гривень станом на 1 січня 2018 року. Ціна послуг на одну особу з дворового господарства 12 гривень 60 копійок. На місяць. Або 37 гривень 80 копійок на троє більше осіб, які проживають в одному дворогосподарстві. Тобто не більше 37 гривень 80 копійок з одного дворогосподарства. Проте навіть таку суму не всі люди готові платити. Тому і виникла така ситуація. За умови погашення існуючої заборгованості та укладення договорів громадянами, які до цього часу їх не мали, вивіз сміття обіцяють поновити. Ми вже почали роботу з громадою, проінформували всіх жителів, у яких виникла дана заборгованість. Я думаю, що до 1 лютого ми це питання вирішимо. З цією компанією село Довге співпрацює з 2013 року. І кажуть, що в зимовий період постійно є проблема з вивозом сміття. У зимовий період вони роблять собі місяць або півмісяця канікул. На цей час люди змушені тримати відходи вдома. Люди в зимовий період складують у себе в дворогосподарствах. Січі не брали стоїть там в мішках, хліб спали стоїть. Вдома складаємо такими, коли будуть забирати. Така ж проблема і в сусідніх селах. Тож місцеві сподіваються, що заборгованості ліквідують і компанія належним чином виконуватиме умови договору. Мисливці ставлять на облік диких тварин Закарпаття. Загальна площа мисливських угідь Закарпатської області складає більше мільйона гектарів. Кожного року після завершення сезону полювання мисливські господарства Закарпатської області проводять облік диких тварин. Далі на його підставі визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон, а також ухвалюють рішення про часткову чи повну заборону полювання на певний вид дичини. Система обліку, крім цього, дозволяє виявити місця скупчення диких тварин для подальшого планування біотехнічних та охоронних заходів. У Мукачеві спільно молились за мир та єдність. Священнослужителі різних конфесій міста провели екуменічне богослужіння. Відбулася служба у соборі Святого Мартина, до чого закликали священнослужителі. Дивіться у сюжеті. У Мукачевському кафедральному костелі Святого Мартина до Дня Соборності України священнослужителі різних конфесій провели екуменічне богослужіння за єдність християн. Взагалі це велике благословіння для нашого міста, що всі владики, єпископа могли зібратися разом і молитися за єдність християн. І не тільки молитися, бо можна вдома молитися кожен або в церквах своїх, а разом і показати приклад єдності. Не просто молитва, а й приклад єдності. Ісус Христос
заповідав, хай світ вас знає з того, що ви любите один одного. І ці тижні, ці зустрічі, ці мости, котрі будуються між різними конфесіями, вони є традиційними, до речі, в Європі, а в останні десятиріччя вони приходять і до нас. В спільній молитві взяли участь представники Греко-католицької церкви, Закарпатської реформатської церкви, Римо-католицької церкви, Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Християнської євангельської церкви Живого Бога та церкви християн Віри Євангельської. Ми різні, але ми можемо бути єдиними, так як молився Ісус Христос. І тому ми хочемо з всіми християнами помолитися за цю єдність, щоб вона стала живою і реальною, щоб вона стала так. За словами священиків, в Мукачеві міжконфесійна служба відбулася вперше. Зібралися для того, щоб помолитися за мир і спокій у всьому світі. 2017 рік – доволі кровавий рік. 106 війн у світі. І тому стоїть священнослужителям звернути увагу, просити мира і благополуччя в своїх країнах, на свій народ. Тому сьогодні така в нас буде обща міжконфесійна молитва за добру долю нашого народу. Ісус заложив одну церкву, а хоче, аби всі були одно, аби світ видів, що Бог прийшов на світ. А ку єдності йде і справедливість, правильність. Єднота є рука в руки з любов'ю, з братством, з братерством і з справедливістю. Будьмо уважні, той час до Ісуса приходить до дині старших синагоги. Прийміть добрий меседж нашого Господа, продовжуємо молитись за долю своєї країни. І хай мир Божий наповнить наші серця. І якщо мир поселиться в наших серцях, я вам гарантую, мир скоро буде і на сході нашої держави. Ця вода і смачна, і корисна. Про цілющі джерела Перечинщини люди знають вже далеко за межами району. Побачити їх можна вздовж доріг, однак більшість таких джерел не облаштовані. Втім, місцеві чиновники запевняють, над цим будуть працювати і в перспективі розраховують, що перечинські джерела стануть однією з родзинок району. Подорожуючи Перечинщиною, на узбіччях доріг є кілька облагороджених місць з джерельною водою. До прикладу, якщо їхати зі сторони Ужгорода, освіжитися нею можна біля Ведмедів. Зручно, при дорозі, чиста вода. Набагато краще, ніж водопроводна. Для їжі споживаємо також. Ми таку воду із водопроводу лише використовуємо для миття посуду, помитися. Споживаємо тільки набрану, але набираємо не тільки тут, в різних місцях. А де ще? Ну, як це село називається? В Сімері набираємо теж. Кажуть, що там найкраще. Справді, біля джерела на околиці села Сімер завжди черга охочих не тільки освіжитися цілющою водою, а й запастися нею для всієї родини. Вкусно, не вкусно. Є срібло в ній. Давали на експертизу, кажуть, що тут багато железа, багато заліза, золота і так далі, тому подібне. Дуже смачно. Сімерське та й більшість джерел на Перечинщині, на жаль, не облаштовані. В районі дуже багато джерел є і таких унікальних. Там нам просто більше потрібно працювати в плані тому, щоб ми могли показати ширшому колу не тільки нашого місцевого населення, може десь за меж створення відповідних, щоб там було написано, щоб люди знали, що чи кожному вона допомагає, чи не кожному, від яких хвороб. Ну, трошки в цьому плані ми відстаємо. У стратегії розвитку туризму і транскордонного співробітництва району, на реалізацію якої виділили 100 тисяч гривень, передбачили кошти на проекти облаштування джерел, які повинні стати родзинкою туристичної Перечинщини. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Закарпатське бездоріжжя. Коли полатають ями? Ремонт садочка у нових умовах. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.